Рустам Умеров, новий міністр оборони. За це свій голос віддали 338 парламентарів, повідомляє нардеп Ярослав Жерзняк. Володимир Зеленський анонсував кадрове рішення ще 3 вересня. Наступного дня до Верховної Ради надійшла заява Рустама Умерова про звільнення. 5 вересня парламент звільнив Умерова з посади голови фонду держмайна. Посадовець із 7 вересня минулого року очолював цей орган. А до того, від серпня 2019-го, був парламентарем від фракції «Голос», секретарем Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Під час роботи у Верховній Раді Умеров був співголовою депутатського об'єднання «Кримська платформа». Верховна Рада призначила голову антимонопольного комітету. 250 народних обранців проголосували за колишнього керівника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Про це інформує, знову ж таки, нардеп Ярослав Железняк. Напередодні парламент звільнив із посади голови антимонопольного комітету Ольгу Піщанську. Того самого дня Павло Кириленко перестав очолювати Донецьку обласну військову адміністрацію. Він був на посаді від липня 2019 року. До того військовим прокурором Ужгородського гарнізону Західного регіону. Ракети повітряного та наземного базування і ударні дрони летіли бити по Україні. За даними повітряних сил, росіяни випустили 33 повітряні цілі. Літаки Ту-95МС випустили 7 ракет повітряного базування Х-55, Х-101 та Х-555 із району Енгельса. Також ударили балістичним «Іскандером-М». Крім того, 25 шахедів прямували з південно-східного та південного напрямків. 23 з них так і не досягли своєї цілі. Всі запущені ракети і 15 безпілотників сили ППО перетворили на сміття. Складна ніч для жителів Одещини та Київщини. Ворог знову завдавав ударів з неба. Повітряним силам вдалося збити 23 ворожі цілі з 33, однак уламки однієї з ракет пошкодили торговельну будівлю в Київській області. Там зараз перебуває наша журналістка Софія Норенко, яка з нами наживо. Софія, то чи суттєво пошкоджена будівля і як пережили цю ніч українці? Віталію, ми зараз перебуваємо біля одного із супермаркетів, яке насправді від дій московитів вже постраждало вдруге. Вперше це приміщення було майже вщент зруйноване на початку повномасштабного вторгнення. І ось цієї ночі через падіння уламків, теж з того, що ми змогли побачити, то одна стіна значно зруйнована. Нині ж там триває ліквідація всіх ушкоджень і також працюють сапери із уламками ракети, тому на територію самого супермаркету нікого не пропускають. Також, як повідомляла поліція Київської області, крім ось цього приміщення, сьогодні цієї ночі на Київщині також була пошкоджена ще одне торгівельне приміщення, гаражний кооператив, більше десятка автівок. І вибуховими хвилями були пошкоджені вікна у житлових будинках, а також у приміщенні дитячого санаторію. На щастя, ніхто не постраждав на Київщині, а ось що нам розповіли жителі області, давайте послухаємо. Гучно було, добре гучно, бо скочив з дивана, побіг в укриття. Слава Богу, що не на масів упало, десь упало. Так що гучно, треба ховатися. Аж заматюкалось, дійсно. Тому що сильно, звісно, було, да. Сильно було. Аж посипалось. Ми ж не ждали, воно просто бух-бух-бух-бух. Таке відчуття, що думали, прямо рядом з дому, як грехнуло. 5 годин це случилося. Ми живемо там, буквально 300 метрів відсюди. Аж окна затряслися, як би. Слышно було. Над нами десь взорвалося, але ми не бачили. Ми залізли в підвал. І якщо для жителів Київщини та столиці повітряна тривога пролунала близько 5 ранку, то на півдні її оголосили значно раніше, оскільки ворог уже традиційно застосовує таку тактику, що спочатку він запускає безпілотники шахеди, а потім уже атакує ракетами. Загалом було запущено 8 ракет, і одна із них балістична, а також 25 шахедів, які, ну, більшість із цих стіл збили повітряні сили, однак деякі з них влучили і
було багато руйнувань. І як цю атаку прокоментували в повітряних силах і взагалі з якою метою її ворог здійснював? Давайте послухаємо. Це Приморсько-Ахтарськ та Чауда на тимчасово окупованій території в Криму. Звідти запустили 25 шахедів, які вирушили власне в напрямку Одещини, про яку я щойно сказав. Ну плюс літаки вже більше ближче до ранку. Так, літаки стратегічної авіації атакували Україну. Сім ракет було випущено з 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Ракети були знищені переважно в центральній Україні. Ну також була випущена одна балістична ракета «Іскандер-М», яка теж була уражена. Росія робить усе для того, щоб підірвати і економіку нашу, ну і зрештою, як завжди вони робили, заморити голодом. Хочуть, раніше це робили з Україною, так тепер хочуть ще й у світі, щоб була така от власне продовольча криза. І в Одеській військовій обласній адміністрації вже повідомили, що через нічну атаку на Одещині загинула одна людина. Це охоронець одного із агропідприємств, який, власне, цю ніч був на роботі. Спочатку його доправили до лікарні, однак там через важкі поранення чоловік все-таки загинув. Крім того, були і пошкоджені, власне, агропідприємства, також елеватори і адміністративні будівлі та об'єкти інфраструктури. Згодом у Міністерстві енергетики повідомили, що також були пошкоджені лінії електропередач, і частина жителів міста Кілія залишилася без світла, і зараз над цим працюють, щоб відновити електропостачання. Ось така інформація, Віталію. Як бачимо, всі служби досі працюють і передають тобі слово. Дякую, Софія, за детальну розповідь. Софія Норенко, наша кореспондентка, розповіла про наслідки ракетних обстрілів Київщини і Одещини. До Києва з візитом прибув Ентоні Блінкен та вже зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Держсекретар США пробуде в українській столиці 2 дні та зустрінеться з низкою високопосадовців. І хоча візит не анонсований, вже є подробиці поїздки. Про це розпитаємо у Михайла Прудника. Це політолог та керівник міжнародного відділу 5-го каналу. Михайло, вітаю. То чого варто чекати від цього візиту? Ну, передусім, це перший візит американського високопосадовця з початку українського контрнаступу. І тут всі чекають оцінки з боку Сполучених Штатів. І Ентоні Блінкен каже, що в Вашингтоні позитивно оцінюють ті дії, які роблять зараз українські захисники. І саме для цього він і прибув, для того, щоб звірити годинники і зрозуміти, яку ще військову допомогу потребує Україна нині, щоб успішно відвоювати свої території, і яку допомогу потрібно в майбутньому, в довгостроковій перспективі. І тут Ентоні Блінкен наголошує, що Сполучені Штати будуть стояти пліч-о-пліч з Україною для того, щоб вона могла ефективно захищати свою територію. Ну і ще поки що він не анонсував, але ми всі чекаємо про те, що Ентоні Блінкен оголосить про надання з боку Сполучених Штатів 1 мільярд доларів допомоги Україні. Це черговий транш, який виділяє Сполучені Штати для того, щоб Україна змогла захищатися. Ну і, власне, для чого він сюди прибув, він сам анонсував. Давайте послухаємо. I'm here first and foremost. Візитом я прагну продемонструвати нашу підтримку Україні в її боротьбі з цією агресією. Віднедавна Україна досягла значного прогресу в контрнаступі. Це надихає. Ми хочемо переконати, що українці мають усе необхідне не лише для успіху на полі бою зараз, а й у далекому майбутньому, щоб подібна агресія більше ніколи не повторилася. Ми також сповнені рішучості продовжувати співпрацювати з нашими партнерами, які готові відновити економіку України та зміцнити її демократію для того, щоб Україна не тільки вистояла, а й процвітала в майбутньому.